шановні гості, офіцери, вчителі, кадети та батьки! Ми раді вітати вас з нагоди 24-ї річниці Дня Збройних Сил України! 6 грудня 1991 року було ухвалено закон України про її Збройні Сили. Оборона, захист суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності України – це конституційний обов'язок її Збройних Сил. Сьогодні кожен громадянин розуміє, що Збройні Сили є єдиною надійною опорою нашої держави. Опорою, яка вже неодноразово доводила свою могутність, надійність та професіоналізм. Ми вдячні кожному військовослужбовцю, який боронить нашу країну. На жаль, трапляються випадки, коли заради виконання обов'язку приходиться жертвувати найцінніше – своїм життям. Віддати своє життя заради спасіння інших, заради збереження миру та спокою своєї вітчизни – це завжди було і залишається неоціненним подвигом для кожного громадянина. Давайте разом згадаємо всіх, хто загинув, виконуючи святий обов'язок захисника вітчизни. Просимо всіх встати та шанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання. До привітання запрошується тимчасово виконуючий обов'язки начальника Державної гімназії-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» полковник Могилін Олексій Владиславович. Урочисте зібрання для внесення державного прапору та прапора Державної гімназії-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус». Прошу усіх встати. Дозвольте від імені начальника Державної гімназії-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» генерал-майора Середи Олексія Порфіровича привітати весь особовий склад нашого навчального закладу з річницею створення Збройних Сил України. В історичному 1991 році 6 грудня вищий законодавчий орган держави Верховна Рада України прийняла закон про Збройні Сили України. Саме з того часу і почався відлік новітньої історії українського війська. Військовослужбовці і працівники кадетського корпусу роблять значний внесок у справу військово-патріотичного виховання молоді та зміцнення обороноздатності нашої батьківщини. Наказую оголосити подяку вихователю Глибочуку Сергію Дмитровичу. Очікування призначено на нас служити народу день-день і присягнем за вас, узявши собі установу батьківські слова. Це честь і боряність, це сила і правда свята. І віру надали надію, а також любов. Що люди
сегодня получили первое звание, которое вы оденете на плечи, на грудь. Поэтому я вас попрошу быть достойным этого звания, с честью его носить. Ну и, конечно же, как написано в уставе, выполнять, требовать и додерживаться. Пожалуйста, всех с праздником. И вот это время безумий и рваных вен. Не зря всех пугали жить, век перемен. Вернулся солдат домой, с передовой. С обугленною душой, но живой. А те, кого похоронит взрывная волна, найдут и определят по ДНК. А те, кого похоронит взрывная волна, найдут и определят по ДНК. Твоя тисячі сердець ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми. Запаливши тисячі сердець ви свої не вберегли. В пам'яті назавжди горить тому серце. Героям слава вічна, разом і до кінця. Не журися, мой зяненько, потрясайся, піднімись. Холодна кров, стукіт серця, мить уже мовчить. Матуринські сльози, оскільки пролито їх. За невинні душі, що покинули цей світ. За що ці муки та страждання, Господи, скажи. Ми вільний народ, єдина країна. Мозя Україна. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми. Запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми. Запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Змучені лебідки від болю, від біди. Втомлені в своєму полоні самоти. Дітоньки питають, коли ж прийде татусь. В пам'яті лишилось, чекай, я повернусь. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми. Запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у
перебитими крильми. Запаливши тисячі сердець, ми свої не вберегли. Білим птахом в небо полетіла ціна за свободу, життя, яку заплатили. Закрились очі навіки за країну милу, а дома мати слізьми тіло гомила. Гомили сину, чому мене ти покинув? Вибач, так потрібно, я долю свою сам вибрав. Тисячі людей, сотні страшних смертей, це біль застигла в серці і не покине мене. Чому не можна відкликати вбивць назад? Чому не можна час повернути назад? Я зневажаю тих, хто винний у цьому всьому. Бере так і страх біль, що навертаються сльози. Ми це зробили, кайдани порвало від сили України. Винні зализують рани, білі лебеді з перебитими крильми. Запалили тисячі сердець, свої не вберегли. Лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Я хочу від вашого лиця сказати слова вдячності всім тим, хто приймав участь, нашим учасникам, які зробили для нас таке гарне свято. І дозвольте від імені Державної гімназії «Кадетський корпус» вручити диплом. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога.